Я не чула колегу, але в будь-якому випадку я добре знаю ситуацію, яка є і у Львівській лікарні швидкої допомоги, і в одеських лікарнях, і в Харківських, Запорізьких. Вчора я була в Краматорську, позавчора в Кропивницькому. Ситуація практично однакова по всій Україні, десь трошки тихше, так би мовити, спокійніше, але це тільки початок. Ну, в Кропивницькому, наприклад, набагато все легше, ніж є в Краматорську чи в Запоріжжі, але в будь-якому випадку ситуація є дуже складна, вона з кожним днем погіршується. Ми бачимо по темпах приросту, що ці темпи приросту захворюваності є набагато вищі, ніж були, чи швидші, інтенсивніші, ніж були весняний період, коли була та хвиля весняна. Більше того, що нас найбільше турбує, що пацієнти, які поступають, вони є набагато важчі, вони швидше стають важчі і критичні. Ці пацієнти потребують значно більшого обсягу кисню для лікування, для інтенсивної терапії. До прикладу, зараз от цей період на споживання кисню в лікарнях збільшилося від 4 до 7 разів в різних лікарнях по-різному, бо є лікарні, ну, яких на щастя, потрапляють трошки легше пацієнти. Ми можемо закривати не знаю, все закрити. Ми можемо відкрити ще там 10 тисяч, 100 тисяч ліжок, але ми не можемо сьогодні надрукувати чи наштампувати ще 1 мільйон медичних працівників. У нас кількість медичних працівників в Україні в мирний, так би мовити, час неепідемічний була абсолютно достатньою для надання допомоги. І, зокрема, у нас на Львівщині традиційно була висока забезпеченість медичними кадрами завжди, історично завжди. На сьогоднішній день лікарі наші, медики наші виснажені, вони живуть в лікарнях, вони психологічно вигоріли, вони не мають сьогодні ресурсу відновити, часу відновити ті свої втрати, які вони кожен день бачать. Більше того, вони кожний день зустрічаються з втратами людей. І це, повірте мені, хто працював в лікарні з пацієнтом, розповідати сьогодні, що таке є для лікаря втратити пацієнта, це, ну, не просто слова. Це трагедії. Тому ми надзвичайно вдячні всім нашим громадянам України, які прийшли і вакцинувалися. Це дійсно ті відповідальні, ті свідомі люди, які подбали і про себе, про своє здоров'я, про своїх рідних, про своїх близьких і загалом про державу. Тому що сьогодні держава є в інфекційній війні, вона має величезну небезпеку. Ми насправді в ситуації, яку мали Італія, Іспанія, Португалія на початку чи в березні, квітні 2020 року. Пані Ірино, а які прогнози у Міністерства охорони здоров'я? От що дуже нам дасть зараз чую. червона зона? Які прогнози у Міністерства охорони здоров'я на наступні тижні? Що буде далі? Ну, це таке просте питання, яке, напевно, зараз кожного українця цікавить. Ну, мені здається, що я вже достатньо сказала, що буде далі. Далі може зупинитися просто система, далі може наступити медичне сортування, тоді, коли допомога надається визначеному контингенту людей. І це взагалі, я, чесно кажучи, навіть не дуже уявляю, як це має бути, бо за свою достатньо тривалу кар'єру в медицині в житті мені не приходилося, зрештою, нікому з наших медиків не приходилося з таким зустрічатися. Червона зона дає дуже багато, червона зона обмежить мобільність. Вільність наших громадян, червона зона заставить громадян менше спілкуватися. І насправді, ну, рецепт один є. Вакцинація – це єдиний метод попередження поширення вірусу. Далі це маски і далі це соціальна дистанція. Тому нашим всім громадянам, незалежно від того, де вони мешкають, в місті чи в селі, ми насправді рекомендуємо до мінімуму звести соціальні контакти. Звичайно, що є робота, звичайно, що держава не зупинить сьогодні економіку, промисловість, бізнес, тому що як не буде це працювати, то в нас не буде ресурсу лікувати наших пацієнтів. Але водночас іти там на концерти, на дискотеки, в клуби, в ресторани і так далі, навіть вакцинованим, ми просимо це обмежити. Але вакцинація дає можливість працювати, вакцинація дає можливість підприємствам промисловості жити, активно працювати. І ми надзвичайно вдячні тим керівникам підприємств, бізнесу, освітянам, медикам, яких високий рівень вакцинації в колективі. Я не
так давно спілкувалася з Всеволодом Білосом, і хочу сьогодні сказати, що таким керівникам, таким підприємцям, як він, як його величезне підприємство, треба тільки низько вклонитися, адже 98% працівників всієї компанії їхньої, яка виробляє продукцію, яку всі знають в Україні, є вакциновані. Це дійсно приклад відповідального бізнесу, відповідального керівництва, відповідального лідерства. Це ви про воду з Моршина, так, щоб без зайвої реклами. В нашій студії є запитання. Микола Бучин, будь ласка, маєте пані можливість. Пані Ірино, я хочу вам задати запитання, яке, напевно, я впевнений, що, напевно, задали б кожен українець. Дивіться, про дельта-вірус, ну, як мінімум, вже знають більше, ніж півроку. Ну, я, як людина далека від медицини, про нього чув давно. Давно знаємо ми всі про те, що він там в тисячу разів більш заразний, що небезпека від нього набагато більша, що наслідки і рівень захворюваності буде більшим, і наслідки будуть гірші. Ну, про це вже говориться дуже багато. Ми мали період затища влітку, так, коли десь було спокійно. Ну, у мене просте питання. Чому ми знову зараз говоримо про те, що ми на грані медичного колапсу? Що ми робили тих півроку і чому ми допустили до можливості того колапсу? А ви особисто що зробили для того, щоб зупинити? Ви вакцинувалися? Є, супер. Ну, це класно. Пані Ірино, я, ну, це не хочу. Це перше питання, це принципове питання, повірте. А тепер далі. Ви не працюєте в нашій системі і, мабуть, вам не варто її оцінювати. Зроблено за останній рік надзвичайно багато. В нас ніколи не було такої кількості доступу до кисню. В нас ніколи не було такого рівня знань, які ми сьогодні маємо, протоколів і тому подібне. Тобто це знають лікарі, які працюють в лікарні. А ви дайте можливість медикам дійсно спокійно працювати і зменшити поступлення пацієнтів. Після дельти буде ще якийсь інший вірус, потім ще якийсь інший вірус буде. Ви мені зараз кажете, що а для чого ви агітуєте за вакцинацію? Тому що я добре знаю, що історія світової медицини має мільйон прикладів, як вакцинація подолала епідемії, які загалом загрожували світовій цивілізації. Тому ми просимо від людей зробити один простий крок. Прийти в медичний заклад, пункт вакцинації, в центр вакцинації. І це просимо вже десь від травня, від червня місяця. Україна має повний асортимент вакцин. Як кажуть, у нас у Львові до кольору, до вибору. Тільки треба встати з канапи, не філософствувати, зробити вакцинацію. Тому тоді ми зможемо працювати. Ніхто не знає, як поведе вірус себе ще далі. Чи він буде уражати ще інші органи і системи. Сьогодні, я ще раз повторюю, ліжок і апаратів штучної вентиляції можна доставити багато, але ми не привеземо ні з Китаю, ні з Америки ще десятки тисяч медичних працівників, зокрема середнього медичного персоналу, який надзвичайно велику роль відіграє в реабілітації пацієнтів з короною з перших годин поступлення в стаціонар. Сьогодні вакциновані пацієнти не потрапляють в лікарню, а якщо їх хворіють, то легкою формою. 95-98 пацієнтів, які знаходяться в українських лікарнях, не вакциновані. Тому спільна відповідальність є усіх за те, щоб прийти, вакцинуватися і допомогти втриматися медичній системі. Доброго вечора, пані Ірино. Перш за все скажу, а, я вакцинована двічі від коронавірусу і від грипу. Б, ви знаєте, наскільки я вас особисто люблю, поважаю і підтримую у вашій роботі. Але давайте будемо чесними. Влада тотально провалила підготовку. І, можливо, це не на рівні вашому, але на рівні всього керівництва держави. Тому що, коли Зеленський постить пост про потребу вакцинації, а потім його видаляє, коли представники «Слуг народу» масово розказують, що не потрібно вакцинуватися, бо і там 100-500 причин, коли кошти з ковідного фонду витрачаються на дороги, а медикам обіцяють зарплати, їх не закладають. І це все те, що... Це про те, що запитав мій колега сьогодні. Не тому, що він має претензії до вас особисто. Але моє питання... Причини я особисто. Пані Ірино, дайте я задам запитання, тому що я не отримала на нього відповіді у пана Ляшка у Верховній Раді. Він сказав, що все хорошо, а я сумніваюся, що все хорошо, і тому хотілося б просто проконтролювати. Ми зараз будемо мати величезну проблему з постачанням електрики. Віялові відключення електроенергії вже анонсовані по всій Україні, і рано чи пізно вони будуть. Яка є ситуація забезпечення генераторами і пальним для генераторів для лікарень, зокрема лікарень ковідних? Чи ми можемо говорити про повну забезпеченість, чи десь зараз потрібно було б так само спрямувати ресурс саме на цю частину проблеми?
Не знаю, чи я вас здивую, але забезпечення енергозабезпеченням резервним – це є відповідальність місцевого самоврядування, рівно як і комунальні послуги. Але хочу вам сказати, що лікарня, яка не має автономного джерела живлення, вона не має підписаного контракту з Національною службою здоров'я України. Кожен відповідальний керівник не сьогодні і не вчора, а коли тільки почав працювати, займається резервним енергоживленням. Тому що відключення енергії, електроенергетики в нас, ну, скільки років себе пам'ятаю, воно періодично буває. Тепер щодо загалом всього, що ви говорили, і Віктор Ляшко, міністр, на сесії жодним словом не сказав, що у нас все чудесно. У нас є достатньо проблем, які ми знаємо, разом з Верховною Радою спільно вирішуємо. Я вважаю, що політиканство сьогодні зовсім немає місця. І від того, що ми будемо шукати винних чи в уряді, чи в президента, чи в тій чи іншій політичній силі, абсолютно користі не буде. Я не так давно була на ефірі з Яною Зінкевич і дістала, знаєте, таке от людське моральне задоволення від того, коли представники різних політичних сил дійсно дуже конструктивно вели діалог про те, як нам змінити ситуацію з вакцинацією. І краще би нам направити весь свій ентузіазм і енергію на те, щоб сьогодні студенти-медики у Львові вакцинувалися не на рівні 40%, а на рівні 100%, рівно як і студенти інших вищих навчальних закладів. Для того, щоб нас і освітяни, і інші сфери нашої життєдіяльності, які впливають на життєзабезпечення, також були вакциновані. Ми відпрацювали механізм забезпечення киснем з резервом впродовж доби і оперативно реагуємо і в постійному контакті з департаментами охорони здоров'я, з лікарями. І кошти на забезпечення заробітною платою, так, вона не є сьогодні ще така, як є в європейських країнах. Але це точно не та заробітна плата, яка була 3 роки тому, яка була 10 років тому. Ковід звернув увагу всіх політиків на те, що є медицина в Україні, на те, що вона має проблеми. Тому давайте не будемо шукати, хто правий, хто не правий, а спільно разом будемо ці проблеми вирішувати, щоб наші лікарні були спроможні подолати будь-який виклик. І ми вдячні, надзвичайно, Верховній Раді, усім, без винятку, політичним силам за всю ту величезну допомогу і увагу, яка сьогодні, як ніколи, є до медичних закладів, загалом до всієї нашої галузі. Пані Ірино, ще останнє запитання. Віталій запитував про це в лікаря, яка до нас вмикалася. Я перескерую його вам. Ви навіть в себе у Фейсбуці писали про те, що, незважаючи на маркери антитіл, ви будете вакцинуватися і втретє бустерною цією дозою, якщо це стане можливо. І справді є багато людей, які вакцинувалися раніше, і вже от виходить цей термін нібито захисту. Що їм робити? Що зараз про це говорять і думають у Міністерстві охорони здоров'я? Дякую дуже за запитання. І я попрошу вас буквально ще одну хвилину сказати про вакцинацію не в контексті там кількості, а в контексті якості. Я би дуже просила львів'ян і всі, хто дивиться сьогодні цей сюжет і всі інші сюжети, користуйтеся достовірною інформацією. Не користуйтеся фейковими ефірами і тому подібною, і поширеннями там в різних каналах інформації про титри антитіл, про те, що вони вищі чи нижчі і тому треба чи не треба вакцинуватися, що якщо ви перехворіли, то не варто вакцинуватися, бо ви маєте імунітет. Абсолютно нема жодної доказової інформації про те, що титри антитіл свідчать про захист і про те, що перехворілі не мають вакцинуватися. Тому ми просимо і рекомендуємо, зрештою це не наша рекомендація, CDC, Інститут Коха, Всесвітня організація охорони здоров'я, тобто всі світові інституції про це криком кричать. Я не так давно була на саміті в Озовському і слухала від колег, від міністрів з Іспанії, з Італії, яким чином це організовано, тобто масова вакцинація, сьогодні вони інакше себе почувають. В Україні на рівні 20-25 тисяч захворюваності, натомість летальності 500-600 випадків щодоби. В Німеччині рівень захворюваності приблизно на такому ж рівні, чи в Британії, впродовж доби максимум 70-80 летальних відсотків. Які ще аргументи треба? Далі те, що стосується людей, які мають хронічні захворювання. Наприклад, великий жаль, багато наших колег, лікарів, онкологів, сімейних лікарів, інших, я свідома того, що це не є спеціально. Вони просто мають недостатньо доведених знань, мало користуються літературою відповідною, рекомендують не вакцинуватися людям з хронічними захворюваннями, зокрема з онкологією. Хронічні захворювання є
прямим показом до вакцинації. Вони точно попереджають смертність, важку захворюваність. Вагітні жінки, ті, хто годують грудьми, жодного протипоказу до вакцинації. Навпаки, захворювання, вагітність плюс ковід – це величезний ризик материнської смертності. І я думаю, колеги в студії пам'ятають, коли ми мали у 2009 році пандемію свинячого грипу, ми тоді мали величезну захворюваність і високу смертність від цього, і ми вакцинували на піку епідемії всіх, хто звертався, і таким чином зупинили фактично поширення пандемічного грипу в Україні. Будьте відповідальними, ми вас просимо, ми благаємо, тому що лікарі сильні, мужні, витривалі, я про це постійно говорю, ми ніхто не змучився про це говорити і дякувати їм. Але точно медицина, медики, лікарі, медсестри, санітарки, водії безсилі перед вірусом, безсилі перед цією хворобою, коли ви поступаєте в лікарню, не дай Боже, не вакциновані. Тому, ну просто давайте не про політику, давайте про те, як нам всім вижити. Третя доза. По третій дозі, такі варто, хотіли б від вас третя почути. Доза буде після того, коли ВОЗ прийме кінцеве рішення, ну, на 99% сьогодні це рішення вже є прийняте, і бустерна доза буде, але ми будемо наполягати на тому, щоб рівень вакцинації двома дозами в Україні був достатньо високий, тому що під третьою дозою, на превеликий жаль, в нас активно проявляються активності тих людей, які купили довідки, а сьогодні хочуть фактично легалізувати свою вакцинацію. Ще хочу звернути увагу на те, що вже є наказ Міністерства охорони здоров'я про вакцинацію дітей від 12 років.